Доброго дня. Початок травня. Це мій перший полив. Почав з самого молодого саду, який я в тому році садив. Ось ряд груш. Я виливаю по 4 6-літрові бутилки і підживлюю. От у мене настойка крапиви є. Десь півлітри такої настоянки на 24 літри води. Це азотне підживлення, там мікроеліменти є. І пізніше я буду настойкою крапиви в некорневі підкорки робити. Значить, 3 бутилки виливаю зразу під корінь. Одну бутилку виливаю, у мене тут під кожне дерево закопані або бутилки 6-літрові, або таки вивожу шланг, щоб вода попадала під корінь. Хай корінь привикає рости вглуб, і щоб було поменше поверхнісних корнів, так як це пагубно впливає на дерева, як виноград. Цей засушливий період дерево починає пропадати, взимку підмерзає, так як корінь зверху знаходиться. От поливаю. Тут дерева в мене вже були замульчовані, але я повторно цю мульчу на периметр відвигаю і повторно мульчую, щоб і тут волога зберігалася. Для мульчі я використовую, в мене багато сіна, соломи, я запасся ще в тому році. Фундук, шкарлупки мульчую від фундука, листям в мене є. Також тільки що заїхав в ліс, набрав тирси, потім отаких. О, грабак попався. Тут треба бути дуже акуратним. От. Дерева перегнивають, і в лісі остається багато отаких опілок. Те, що так розкладаю гарним слоєм. Як я вже казав, цю мульчу я відвигаю, щоб дерева були замульчувані не тільки біля корня, а також по периметру, де зараз сонце буде припікати і волога буде спочатку тут випаровуватися, потім піде далі під корінь, і мій полив буде не такий ефективний. А так, якщо замульчувати дерево дуже гарно, десь слоєм, я 15-20 см, старайся, щоб під саму кору мульча не попадала, так як це може потім підгнивати, коли дощі йтимуть. Отак розкидаю. Дивлюся, щоб не було таких жучків, рибаків. Також в мене ще є, от я в запасі дуже багато попілу, мішків 4. Це дерева палять, гілки. ККП у нас любить благоустроєм займатися, і вони палять листя, а я приїжджаю і збираю. От попілом тут розкидаю, це від всяких шкідників буде відлякувати. А також дощі йтимуть, то буде підкормка для дерев. Потім так само і розкидаю ще одним слоєм. Отакий пирог виходить. Це ще не все. Я тут ще буду зверху
сіно накладати. Гарний слой. У мене тут там гаражі в мене, два гаража. Там в мішках у мене сіно зберігається. Також я тут привозив, запасався. От беру сіно. І зверху розкидаю. Зараз сіном, листям, тирсою. Також у мене тут ще оке запасся. Дуже багато різної мульчі. А пізніше, коли вже другий раз буду поливати, це десь буде в середині червня. Я вже буду тримером косити траву. Тут дуже багато трави. Вона підросте, пирі там, ну вся трава, яка буде. І потім уже буду травою мульчувати. Поливати ще раз і знову ж мульчувати. Мульчування – це мій основний агроприйом, так як в мене з водою тут проблеми. Сад молодий, мені головне перші 3 роки, щоб він гарно укорінився, бо от тут і вітер у мене в полі, і зими буває, от або морозні, або як ця зима, вона тепла-тепла, потім в кінці лютого пішли перепади температур, і в мене фундук попідмерзав. Тепер заново побрізав і буду вирощувати. Ну, фактично рік втратив. Ну, корінь там собі розвивається, я думаю, він швидко встановиться. Байконур, виноград, скоріш за все, пропав. Буду заново заказувати. Тут у мене груша наші, японська груша, дуже хороша. І тут ще ось у мене деревосад. Тут стрицька груша і абат-фатель. Я вже поукорачував, зелене, стовбур зелений, все нормально, але дерево сидить і почок не видно зелених, навіть не знаю причину. Може, більше за все, що я восени залізним купоросом, може, дозу дав чересчур велику. Або, скоріш за все, що карбонітом вже в березні я обробляв дерева, то теж може по цій причині. Карбоніт – високоазотне добриво і затримує ріст дерев. Ну, вже травень місяць, дерева ті самі обробляв і пішли в рост. Хоча груша наші довго сиділа, оце буквально на тій неділі почала відходити. Ну, в крайньому випадку я тут поки що нічого, дерева не буду робити, а потім, якщо не проживеться, восени посажу, закажу стрицьку грушу, посажу окремо. Абат-фатель у мене ще біля хати є, там ще воно буде місце, посажу дичку і на дичці потім прищиплюю. Ми там і в полі, і в знайомих там сортів 30 груш. Так що найкращий варіант це для мене це сажати дички. І от як там. І на них потім прищеплювати. Корінь хороший, дерево хорошо розвивається і нема ніяких проблем. А ці полукарлики, ну це не мій варіант. Це треба крапельний полив. Бігати біля них. Постійно поливати, бо корінь там поверхносний. Так що, отакі варіанти. Ну, побачимо.
побачимо, як воно буде. Літо жарке придають, так що мені цей рік прийдеться трошки тут пополивати. Ну і що, вже взявся садити дерева, так треба до кінця йти. Щось пропадає, кожен рік підмерзає, не приживається, сажаю повторно і так до тих пір, поки не виростає гарне дерево. Ну от закінчив мочування, поливання, от тільки в цій загороді. На все про все пішло 5 годин. В 10 почав, в 3 години тільки закінчив. Ну, з перерви на обід. Три слої, там і попілом посипав, і соломою, і листям зверху. Щас буду обробляти скором і актарою. Виноград, фундук. Прищепи мене теж іще раз пройдуся, повбламую молоді пагони. Я так кожен рік роблю таке время. Краще зараз руками повбламувати, чим потім через рік весною секатором великі рани наносить. Оце відомий метод. В інтернеті багато є відео по ньому. От, наприклад, оця гілочка, вона внутрі росте, молода. Ну, тут явно, що я її буду рано чи пізно видаляти. Краще зараз видалити, щоб воно менше з молодого дерева сили витягувало. От отак беремо, виламуємо. Цю гілку я можу вдягнути, отак. От наступна. От оця, вона теж вертикально росте. І теж виламуємо. Те, що вертикально і внутрі, виламуємо. Ось оце. Вона явно буде неплодова, неплодушка. Внутрі виламуємо. Цю теж виламуємо. Тоді оці гілки, які йдуть ззовні, вони за рік краще виростають. Так, тут у нас оця гілка. Явно хочеш, щоб її виламали. Потім це теж внутрі виламуємо. Тут можна подивитися, як утворюються плодушки. От маленька така гілочка далі не росте. От вона закладається плодова почка. Тобто урожай на наступний рік. Так само і тут. От. Тут, ну, до цієї маленької гілочкою вона теж може бути плодушка. Я буду приглядувати. Якщо далі піде рости, я в червні її виламаю. Тут так само ось гілочка. Я теж придивлюся за нею. І прищепи. Я тут вже половину пообламував, одну оставив. От, наприклад, ось ця прищепа. Мені треба дві гілки назовні. Ця гілка піде вертикально. Вона рано чи пізно преться в цю гілку. І преться потім товщиною спалець відрізати. То краще зараз її виламати. Отак. Чим потім секатором велику рану наносить. Ну і так пройшовся по всім прищепам, прошлогоднім, цьогорічним, повидаляв, що не потрібно. Оцю гілку я не видаляв, я її просто потім нагну в ту сторону. У мене прищепа одна не прийнялася тут. Чотири було прищепи. Крупні сливи Ренкут. Три різні сорти. Це на білій сливі. Тут ось оленка слива китайська. Там одна зав'язь. Не знаю, чи буде він.
цю гілку просто потім нагну в цю сторону, щоб тут пустоти не було. Ну і ще в червні пройдуся, зроблю нормування завязі на яблуках, щоб із кожної почки оставлю один найкращий. Це вже в червні я потім зніму відео. Ну це так, таким методом я вирішую проблему з водою.